Доки Генпрокуратура і Мін'юст вирішували, що робити з Миколою Стояновим, на Пушкінській в Одесі стало насправді гаряче. Активісти знову заблокували роботу відомства і повісили на дверях велосипедний замок. Проте невдовзі вирішили його зняти на прохання голови обласної поліції. Ключі десь загубились, тож довелося взятися за болгарку. Кільком активістам вдалося потрапити у будівлю, проте жодного прокурора там вони не знайшли. Нікого із роботників прямо граждан нету, взагалі нікого. Так, а де? Нікого із прокурора. А де? Не прийшли на бачу. Коли протестувальники спробували вийти на вулицю, охорона заблокувала двері. Тож втрутитись в ситуацію довелося Георгій Лорд-Кіпанідзе. Він звільнив людей і домовився про те, щоб вони не блокували прокуратуру до вихідних. Вот этот ход, который есть. Вот это несколько дней. Оставьте, что мы все смогли, могли работать. И ближайшие дни, еще раз говорю, я все не могу сказать, что решится этот вопрос, как хотят одесситы, как хотят граждане Одессы. Как все. Ваше требование еще раз доведет губернатор до администрации президента, с кем надо это еще обговорить. І все буде так, як должно бути в Одесі. Тим часом на ситуацію нарешті звернули увагу у Києві і призначили люстраційну перевірку. Відповідного листа до Генпрокуратури написав президент. Профільне відомство і Мін'юст вирішили звільнити Миколу Стоянова навіть попри те, що він перебував на лікарняному. Сьогоднішнього дня, відповідно до норм закону України про прокуратуру, є прихідні, прикінцеві положення. Будь-які кадрові рішення щодо призначення або звільнення прокурорів регіональних керівників регіональних прокуратур можливі тепер виключно за рекомендацією Ради прокурорів. Це буде такий орган, який буде створений, я думаю, найближчими днями. Це орган прокурорського самоврядування. Виконувати обов'язки прокурора області буде перший заступник Олег Жученко. Активісти прокурорського майдану хоч і зустріли новину святковим відче, але мають намір проконтролювати призначення нового голови наглядового відомства. Збираються створити координаційну раду при прокуратурі. Ведуть активісти і даного майдану, і грамотні юристи для того, щоб знутрі вже потім контролювати процес, який відбувається. Тому що поки ми стояли тут, підходило безумно багато людей, які говорили про те, що от у мене проблема стільки років, у мене проблема стільки років, я не можу услышати відповідь. Ну, я думаю, що це правильне рішення – заходити туди, як координаційний совет. Найближчим часом пікетувальники пообіцяли зняти барикади, намети і прибрати територію біля прокуратури. Андрій Циганко, Алія Замчинська, Едуард Шендерович, Гліб Овчинніков. Підсумки тижня. Перший міський.